Шановні представники засобів масової інформації, шановні представники Майдану, Ради Майдану, заступаючи на пост директора департаменту Хмельницької обласної державної адміністрації, я повністю усвідомлюю, яку беру на себе відповідальність в цей нелегкий час. Я розкажу трошки про себе. Я народився в Чемерецькому районі і прожив на Україні. Все своє свідоме життя працював в медицині. 30 років хірургом, ургентним хірургом, хірургом стаціонару. І 10 років останніх я працюю головним лікарем найбільшого району по території нашої держави. За свої роки проліковано багато людей, зроблено багато операцій. Як головний лікар району зробив, вважаю, дуже багато. І ці кам'янчани, які не знають, це можуть підтвердити. За роки моєї діяльності побудована амбулаторія загальної практики сімейної медицини з нуля, дано 3 квартири лікарям. Відремонтовані всі ФАПи на території району, не закрита ні один лікувальний заклад в Кам'янець-Подільському району, незважаючи на те, як перегибали через коліно, щоб закрити. Сьогодні єдиний район, який не скоротив жодного медичного закладу, не звільнені жодні медичні працівники. Як не було важко, ми виходили з різної ситуації. Разом з тим зроблено багато, придбано багато діагностичного медичного обладнання. Одні з перших в області ми мали діагностичний лапароскопічний комплекс. За позабюджетні кошти придбано один рік на 350 тисяч євро. Цим завод допоміг нам з обладнанням. Ми одні стали найкращих в області. Залучились позабюджетні кошти. Сьогодні для медиків району ми віддали 18 квартир на старій поліклініки номер 2. І сьогодні вже до Нового року люди зроблять ремонт і отримують цих. Я думаю, що це не в одному районі так не зроблено, і, напевно, і в області не отримали. Але я, заступаючи на роботу, знаю, що яку відповідальність і скільки завдань потрібно виконати в цей нелегкий час. Роботу департаменту планую робити, щоб вона була відкритою, прозорою, доступною. Кожен громадянин Хмельниччини, лікар, пацієнт, хворий повинен вільно зайти в департамент, отримати інформацію, отримати консультацію і, як потрібно, медичну допомогу. Я всьому гарантую медичній спільноті, що це буде відкритий департамент, завжди буде відкритий для всіх. Я розуміючи, що в цей важкий час, коли на сході України йде антитерористична операція, і багато хмельничан сьогодні поранені, сьогодні знаходяться в нелегких умовах. Я запевняю, що медична спільнота буде робити все для того, щоб залікувати рани воїнам, які повернуться до нас. Ми зробимо все, щоб зробити психологічну, фізичну реабілітацію хворим. Прошу всіх лікарів, тих людей, які сьогодні знаходяться у нас на тимчасово переселенні на Хмельниччині, надавати медичну допомогу переселенцям, які сьогодні змушені бути вигнані з території, зі сходу. Надавати їм медичну допомогу, реабілітаційну допомогу. Якщо люди не мають документацію, мають групи, діти, інваліди, я говорив, в Міністерстві охорони здоров'я можна оформляти, робити документацію, допомагати всім, в першу чергу допомагати цим людям. Немає ліків, головні лікарі повинні забезпечити безкоштовне лікування цим жителям, які сьогодні тимчасово знаходяться на нашій території. Я хочу подякувати медичній спільноті, сам перед хірургам. Хірурги, які мене видвинули на цю посаду, знаючи, напевно, мої можливості, мою працездатність хірургічному товариству, всім лікарам, які мене запропонували на цю посаду. Дякую і
Дякую і голові обласної державної адміністрації, дякую і міністру охорони здоров'я. І сьогодні говорять, що я ще маю сили, маю натхнення, маю бажання і знаю, як реформувати систему охорони здоров'я Хмельницької області. Будучи у міністра на співбесіді, ми проговорили є концепцію реформування системи охорони здоров'я взагалі в Україні. Хочу довести до вас всіх, що концепція сьогодні розробляється. Сюди війшли 10 представників знаменитих академіків, професорів, які розробляють 6 українських і 4 з європейських країн. Розробляється нова концепція розвитку системи охорони здоров'я в Україні. В недалекому майбутньому вона буде опублікована в засобах масової інформації і буде представлена до широкого обговорення. На Хмельницькій, що в нас основне має бути в моїй роботі? Це прозорість, доступність і надання якісної медичної допомоги населенню. Я надіюся на вашу підтримку, на підтримку всіх медиків, на підтримку суспільства, громадських організацій, в тому числі і Ради Майдану. Ми будемо робити прозоро, доступно, всі будуть знати, що тут робиться. Я готовий до співпраці з любими громадськими організаціями. Але сьогодні нам потрібно вже робити. Не за горами осінь, опалювальний сезон. Ви знаєте, яка ціна на газ і чи буде цей газ. Тому буквально сьогодні прошу залишитися головних лікарів. Ми повинні обговорити питання перепрофілювання або поставки альтернативного опалення всіх лікарнях. Є пропозиції, є інвестори, які хочуть поставити за свої кошти додаткові котли на пілетні, на дрова, на торф'яне, тому що ми не залежали від постачання газу на Україну. Лікарні будуть опалені, всі ФАПи, амбулаторії, як і обласні лікарні також. Тому після наради головні лікарі я проведу окремо. Ми, починаючи з завтрашнього дня, почнемо цю роботу. Усвідомлюючи свою, як українець, я розумію, що сьогодні на Україні йде почата війна на Сході. І я, як українець, теж і вам хочу, щоб у нас було мирне небо. Щоб наші діти, внуки жили в мирі, в добрі. Я вірю, що скоро він настане, ми будемо жити в сильній, демократичній, європейській країні, з європейською медициною. Все буде у нас гарно, все буде гаразд. Я всім дякую за увагу і надіюсь на плідну співпрацю з усіма, на вашу підтримку, розуміння. І Департамент охорони здоров'я буде для вас інформаційним, надійним партнером. Дякую. Якщо будуть запитання... Питання можна? Партія «Свобода». Скажіть, будь ласка, як ви будете боротися з корупцією, яка розглядає Хмельницьку область? В медицині. Ну, з лікарями теж деякими. Знаєте, такі факти, якщо вони є, попрошу всіх і засоби інформації, і масові інформації, і Рада Майдану. Якщо будуть такі факти, подавайте. Ми будемо виносити це. У нас при департаменті є відділ, чи відповідальність по боротьбі з корупцією. Ми будемо працювати разом з правоохоронними органами. Думаю, що такої сильної корупції на Хмельниччині більше, ніж серед медиків, чим в Україні немає. Хто буде зловживати, ясно, ми з такими медиками будемо прощатися. Як головуючий Ради Майдану Олій Міщук. Буквально годину назад ми спілкувались теж з іменинником на сьогоднішній день в плані призначення на посаду Олегом Фасоном. Ви знаєте, думаю, що в цьому залі немає людей, які би заперечували ваші фахові якості. Одні їх знають і, напевно, що не заперечують, а інші просто в цьому не розуміються і теж не заперечують. Правильно? Якщо ви працювали стільки часу на таких посадах, ви людина, яка практикуюча, напевне, тут питань до вас немає по фаховості. Раду Майдану, і не тільки Раду Майдану, громадських Хмельницьких, розумієте,
в нас кипить від самої тої методики, процедури, яким чином призначаються сьогодні на посаду. Ми розуміємо, що законодавство, норма законодавства, вона витримана. Тому що, ясне діло, пропонує голова адміністрації, погоджує міністр, він потім затверджує, і ви приступаєте до роботи на благо нашої Хмельниччини. Але в той спосіб, як це зроблено, що з фасолею, що з вами, розумієте, тихенько. На вулиці не той час. Війна йде. Я би хотів, щоб вас почути, хто все-таки ваше визначення того агресора. Тому що ви так, як ви сказали, хто агресор, на вашу думку? Але так, між іншим. Йде війна. Півроку назад події на Майдані. Куча смертей. Через ті події саме, завдяки тим смертям, Небесній Сотні, до якої ми апелюємо, а там вже Тисяча Небесна, ви сьогодні маєте змогу стояти, претендувати і вже бути призначеним на таку високоповажну посаду. Розумієте, ідучи вже на цю посаду, на думку мене, а я в даному випадку опираюсь на думку Ради Майдану, ви вже зробили помилку. Ви не зустрілися з громадськістю як такою. Рада Майдану – це майданівська громадськість. Напевно, що варто було би зустрітися в той момент, коли вам запропонував шановний пан Прус, якщо це він пропонував. Ви, напевне, що не зустрілись з медиками, ну, скажімо, тою спільнотою медичною. Я розумію, що є тут спільнота, яка вас підтримує, навіть знаю, на якому ряду вона стоїть, бо вона активно плеше. Але це ще не вся спільнота. Так, власне, і Рада Майдан не вся спільнота області, правильно? Але, якби ви зустрілись з спільнотою медичною, бо тому що від них є певні були підтримки іншої людини на цю посаду. Ви знаєте, про кого ми говоримо, знаємо процеси, які відбувалися от, з цього всього, і чим вони закінчувалися. І сьогодні, вийдучи на ту посаду, ви розумієте, ви безумовно орієнтуєтесь в політичних, суспільних процесах області. Інакше б на цю посаду не йшли. Ви повинні були би, на мою думку, саме повинні зустрітися з громадою, зустрітися з медиками, обговорити це все. І можливо, ви би отримали підтримку дійсно, і не було б ніякого такого якогось ажіотажу. Тому що сьогодні є члени Ради Майдану, тут практично весь склад. Я знаю, що цих людей просто кипить. Але я до вас звертаюсь, будьте толерантним, виваженим. Ми з вами рішення ще будемо приймати обов'язково. Якісь сьогодні, якісь не сьогодні. Але в той спосіб, як це було зроблено, це неправильно, розумієте? І є така думка, що вроді би вам якось нема з чим до людей піти, або те, що є у вас за спиною, не зовсім те, що люди би хотіли бачити в вашій особі. Тому я би все-таки, щоб ви... Чому саме ви? Яким процесом на вас вийшов пан Прус, чи ті люди, які вивели його на вас? Чому саме ви? Це перше. І як ви себе відчуваєте з точки зору моральності? Не як фаховий хірург, не як медик, а з точки зору моральності як громадянин України, Хмельниччини, в такий час, завдяки тим смертям, що ви саме сьогодні стоїте і претендуєте і призначені на цю посаду. Ваша біографія, то, чого ви не сказали, чи Леся Стебло, ваші родинні зв'язки, ми розуміємо, ваші майнові статки, звідки так і тому подібне. Ви кажете про корупцію. Ну, на Хмельниччині боротися з корупцією легко, в масштабах області. А от в масштабах району, певно, що набагато важче було Кам'янецького. Тобто, як воно все? Тому що не може бути, корупція є всюди, а в нас немає, правильно? Корупція всюди, в Кам'янці не було. А якщо вона була, ви були там, то чому вона була? Тобто ви все-таки більш острі крути. І зразу же, користуючись нагодою, що от ми є, я вас запрошую на Раду Майдан. В будь-який час, коли будете раді відвідати нас. От. Але, зокрема, в нас кожну останню п'ятницю місяця, 17.30, День влади. Приходьте, незважаючи на те, що керівництво обласне буде вам казати, можливо, не йти, може, не то буде рекомендувати. Приходьте. Дякую за запитання. Перший, хто агресор? Агресор дійсно наш східний сусід Росія і тимчасово забрані території Криму. Вони з часом будуть цінно українським, я в це віру. І я скажу, що я в душі не патріот, я патріот, напевно, може більше і хтось. Можливо, не так його пропагандую. У мене сім'я, родина, в душі українці, ми родились українці, в мене тут на цій землі діди, прадіди. І багато чого зробили, може більше, і хтось показує. Але не в тому справа. Чому мене поставили, чому мене губернатор представив? Ну, це, напевно, тому, що в мене найбільший досвід роботи, найбільше зроблено. Напевно, він мав таку думку, опитування серед керівників. І я думаю, не в кошик ніхто не приносив. Я вам відповідаю і можу тут на Біблії покласти. Не треба тут говорити в кошик. Я говорю, відповідаю за свої слова.
Я не так просто був прийнятий рішення. Я в нормальних умовах живу в Кам'янці, незалежна людина, і не бідна людина, абсолютно не бідна. І ти сьогодні. Але як не я піду, хто піде? Вас була кандидатура? Я можу, нема питань, ми з тої кандидатури нехай допомагають. Стоїмо разом, тут сьогодні треба закачувати рукава і сьогодні робити. Сьогодні треба закачувати рукава і сьогодні багато чого робити. І роботи дуже багато, і для всіх міст. Вистачить абсолютно всіх. Я вам скажу, що чи публічно я людина, не публічно. Я двічі депутатом був, сьогодні, вчора в інтернеті ділився. Чи я член партії? Я не член ніякої партії. Я не був ні член. Я депутат, мажоритарщик. І скільки зробив я як депутат, то ви можете спитати на моєму окрузі. На моєму окрузі. Скільки я зробив. І мій авторитет, ви як зайдете на округ, то розпитаєте, хто такий Тугліївич. Вони кажуть, Тугліївич я. Або доктор. Тому я абсолютно не боюся виходити публічно. І якщо на Раду Майдану, я, може, вибачаю, що не пройшов так. Я з вами поспілкуюся в будь-якому, чи по телефону, чи на зустрічі, чи ви прийдете, лучше чи я прийду. Нема лучше ви до нас. Та нема питань, я з великим задоволенням прийду, якщо від цього буде користь. Ще раз об'ясню, якщо від цього буде користь. Буде користь гарантія, по-вашому. Нема питань, я готовий до різних обсудів. Нема позору. Так, Віка. Зіновій Андрійович, будь ласка, рішення наш. Йди туди. Питання хочу задати. Шановні, як і Макарай. Омерзвички. Маю вас, маю, бачу не раз вас. У мене до вас таке питання. Перше. Яке місце ви займали в період Революції Гідності? Не тільки як особистість, а як керівник. Перше. Друге, ви як директор департаменту охорони здоров'я будете мати достатньо заступників, які будуть займатися всіми життєвими позиціями обласного департаменту. Але ви як директор департаменту, в першу чергу, є політичний керівник. Як ви будете дивитися з огляду політичної позиції на поста свого значить, керівництва. І як ви думаєте керувати величезним об'ємом роботи області охорони здоров'я, коли відомо прекрасно, що це одна з найбільш корумпованих установ. Ну, будемо говорити поки що області. Дякую. Ну, щодо моє відношення до Майдану і що я робив під час Майдану. Хочу сказати, що ні одного чоловіка, коли були пропозиції посилати на Майдан, ні один медик з Кам'янець-Подільського району не був на антимайдані. Як це робити було важко, не важко, судити другим. Чи помагав Майдану? Так, да, я дійсно помагав Майдану. Медикаментом, перев'язочним матеріалом. Як хочете, до вас свідків. Нема питань. Я був категорично проти, коли студентів побили, і мої діти туди поїхали. І невістка, і син був. І поїхали. І я це осуждав і осуждаю до сьогодні. На жаль, не наказані сьогодні ще ті люди, які побили студентів. Чому і країна встала? Чому і країна встала? Як політична фігура я. Ну, ніколи себе політичною фігурою не називав. Я привик працювати, зрозуміло працювати, щоб всім ясно було і прозоро. Ніяких підковірок, ніяких таємних наклепів. У мене такого, я не, в своїй роботі абсолютно в мене не було і такого не буде. Все буде прозоро і ясно, і зрозуміло. Або ми працюємо, або ми не працюємо. І так буде з моїми колегами. Я знаю багатьох колег, які мене підтримують, знаю, скільки зусиль і здоров'я свого тратять на те, щоб медицина сьогодні працювала. Не так легко сьогодні в медицині працювати. Медикаментів нема, обладнання нема, зарплата найнижча. Найнижча. Не тільки промисловості. І сьогодні лікарі залишаються, не враховуючи свій час, зайнятість, і купують гроші, за свої гроші хворим ліки.
І це дійсно так є. І витягують. І витягують. Багато сьогодні людей взагалі без грошів'я. Медикаменти подорожали в 2-3 рази. Люди поступають і кожного лікаря просять. Все лікують безкоштовно. Де ми знаходимося, де лікарі знаходять ці кошти, як знаходять, кожен як хто може. Але сьогодні відказу від лікування на території області немає. І думаю, що не буде. Про корупцію. Ви сказали, що воно одне найвище. Ну, я не знаю. Одні кажуть, там, міліції найвище, одні кажуть, медицині по-українськи. Не треба задавати. А що робить? Що робить? Бізнес. Будь мінімум, що він зробив в теперішній ситуації для наших військових. Ну, питають, міг гроші перерахувати замість він не на віло, на віло вже дав. А от для армії, для людей, розумієте, чи це зроблено? Ну, процес не треба оголошувати. Я вам розкажу, що зробив людина. Ну, люди, я вам скажу, що зроблено. Можливо, я не маю скрат, бо йому теж там є. Валентина Базилюк, Всеукраїнське об'єднання спілки лікарів. З перших і останніх днів на Євромайдані в Києві з Петром Порошенком і з усіма остальними героями і з остальними побратимами, які загинули ту Небесну Сотню, які на очах розстріляли і які захоронили. Скажіть, будь ласка, чи вам відомо, що вся громада, всі медики Хмельниччини в основному 100% проголосували і підтримали кандидатуру Бориса Васильовича Ткачана, який не один десяток операцій зробив на Київському Євромайдані. З Ольгою Богомолець, з міністром теперішнім Мусійом. Це людина честі, гідності і совісті. Ми знаємо, що це людина надто порядна, глибокої моралі. І сьогодні такі, як Леонід Трус, 4 місяці. Може, вам не відомо, але він 4 місяці громаду Хмельниччини морежив, сказав, що він підтримує Ткача Бориса Васильовича. Тільки єдина кандидатура на посаду департамент, тільки його кандидатура може бути на цій посаді, тільки його кандидатура може вивести Хмельниччину і лікарню з того пекла, в якому ми зараз знаходимося. І коли він сказав, що ця людина не мого кругу, водив нас 4 місяці. Представте собі, 3 місяці в Києві, 4 місяці тут ми воюємо. Зводить нас до Обами, ну хвата. Революції хватає, війни хватає, кровопролиття хватає. І на остатку він сказав, що ця людина не має досвіду на цю посаду. Досвіду. А ви і ми з вами, куди йдучи на нову посаду, ми можемо мати досвід. Досвід набуває кожна людина в процесі роботи. І скажіть, будь ласка, коли нами нехтують, витрали ноги об нас. Що нам остається робити? Закопувати себе таку в землю по саму шиї? Значить, опускаються нас руки. І революція честі і гідності. Знаєте, для мене надто як мати, як бабуся, надто боляче на це все дивитися. Я не маю проти вас нічого. Я не знаю, хто ви. Може ви і ще тисячу раз порядніша людина. Ну просто так не поступаю. Просто так не поступають люди, нами нехтують. Просто, знаєте, ну я не знаю, мене не хватає слів. Я кожен день йду, я вам кажу. Кожен день йду на Раду Майдану. На Майдан, на віче. Я плачу стежкою, йду. За що та Небесна Сотня? За що ті хлопчики, які стояли пліч-опліч до останнього? За що ті наші сини, кращі брати загинули? За те, що в нашу країну прийшло ще хуже, чим було. Змін не бачимо. Ніякої зміни системи, ні люстрації. Для кого не говорили, там люстрація потрібна. Я до Петра Олексійовича. Я не звертаюся до вас як до президента. Я до вас звертаюся як до братима, як до брата. Скажіть, будь ласка, пліч опліч, де люди ворозами з вами вистояли? А що відбувається? Ніякий змін. Відгукніться на наші слова материнські сльози. Ведіть нашу защиту. Порайтеся з нами, коли ми пропонуємо. Підключіться при виборах, при отакій підтримці, коли люди йдуть на такі посади. Ви повинні з нами хоч рахуватися з людською думкою, з думкою лікарів, які тут присутні, і з громадою Хмельниччини. Вибачте, дякую вам. Дякую за запитання.
Я так само переживаю, як і ви. І мені без, знаєте, це з Небесній Сотні він Корнієв. Це мій товариш, ми разом на сесії, рядом сиділи. Дружина у нас працює медиком. Ми пережили і до сьогодні сльози на очах. Чим змогли, допомагаємо, район допомагає. Я розумію, що біль, рани будуть довго, багато років. Багато років треба лікувати ці рани. Як в серці рани, як в душі рани, і тілесні рани. Медики завжди співчувають, тому що в нас така професія, і ми на то вчилися. Я думаю, що ми будемо працювати надалі, допомагати допомогу тим сім'ям, тим, хто лишився після Майдану поранений. Їх треба провести як психологічну, фізичну реабілітацію. Щодо на призначення не мене, а другого колеги. Я знаю колегу, прекрасний лікар, хірург. Ну, це не я призначаюсь наперед, але я настаю на тому одному, що кругом повинні бути професіонали. Шановні колеги, повинні бути кругом професіонали. Не повинно бути. Свинарка не повинна керувати державою. Давайте не швидко час свинаркою читаємо. Ні, я не сказав. Не утрируйте, не утрируйте. Я кажу, що кругом повинні бути професіонали. Чи то завідувач відділення, чи то головний лікар амбулаторії, головний лікар району повинен буде пройти стаж роботи, мати досвід роботи. Інакше. Та ми його запросимо на роботу. Нема питань. Нема питань. Він має роботу. Ви розумієте, що ткач красти не буде. Ви розумієте? Він в схемах не буде приймати участь. Не переходьте дорогу порядній людині. У вас все є. Для чого переходити? Послухайте. Я ж не кажу, що він буде. Суть не в тому. Все буде доступно. Послухайте мене. І все буде прозоро. Ви будете всі бачити прозоро. Не повинно бути казати, що хтось буде красти. Ви будете все знати. Народ тебе не хоче. Так, як коротше відбулося наше знайомство. Але за цей короткий час ви побачили, і я особисто відчула, як ви любите себе особисто, як ви любите себе хвалити. Цей час важкий і дуже складний для України. Такі речі взагалі недопустимі. Тому що любити себе, показати себе треба в гарячій точці, а не тут, де беруться великі гроші, де керуються долями людей. Бо лікарня – це та структура, яка від народження людини і до смерті. Тому що треба обов'язково звертатися, як не тобі особисто, то звертатися твоїм родичам. А нас, шановні лікарі, склалось таке, що вже звертатися до вас не хочемо. І до вас особисто, бо ви стільки часу працювали головним лікарем. Ви нічого не змінили. Кам'янець-Подільський страшенно знає про вас одну думку, що ви хабарник. Я мушу заявити це чесно. Тепер кажу, я маю моральне право. Обліч-обліч стояла своїми побратимами на Майдані і хотіла змін, як наші хлопці, які загинули, як наші люди, які не дивлячись ні на що пішли туди на схід. А ми далі продовжуємо тарабанити і привласнили особистий бізнес, зробили із медицини. Департамент Хмельницької області став власним бізнесом. Люди, які заробляють на базарі, які заробляють будь-де. Но тут, при державній структурі, заробляти такі великі гроші, заробляти і робити ставки, особливо хірургам, які представляють вас, вам соромно. І ганьба всім вам, хірургам, які маєте ставки, які ми знаємо, йдемо в лікарню, ми знаємо, скільки кому давати. А як не знаємо, то нас повідомляють з хворобу. І сьогодні з такою любов'ю до себе особисто, і з такою любов'ю до своєї посади, і до цієї посади, що ви дня ще не буде, ви хочете приступити? Ви хочете хіба змін? Ви хочете зробити так, щоб дійсно наша революція була результатом для всіх нас людей? Це неправда. Повірте. І ви хіба маєте моральне право сьогодні заявляти і говорити гарні речі, коли ви себе називаєте мажоритарником? Однак, ми знаємо, що ви глибоко в душі переконаний регіонал. Були, є і залишаєтесь. Бо тому, що так любити посаду і так любити гроші, людина не має морального права вже зараз, дивлячись смерті в очі,
ось моя думка і бажання, побажання. Поміняйте, бо ми не можемо так терпіти. І хіба ми можемо дати вам доступити до того місця на роботу? Не можемо. Сьогодні не дамо. І маємо свої робочі місця, але мусимо тут. Ми з вами пліч-о-пліч вистояли, морози, холоди, під страхом міліції, під страхом СБУ і так далі. Хочу запитати вас конкретно. Скажіть, чим ви керувалися? Обласна рада? Чим керувалася? Не рада, адміністрація. Адміністрація. Чим керувалися і що ставили в пріоритет? Будь ласка, дайте відповідь. Давайте спочатку, все-таки було питання до Яку Миколаївича, а потім вже Леся розкаже. Я розумію, що може емоційно, дійсно люди, які стояли на Майдані, сьогодні хочуть почути якісь переміни. Це однозначно. І вони будуть в державі. Я думаю, намічений план реформ президента України, все зміниться, але не все за одну секунду. Але я ще говорю, на кожній посаді, на кожній роботі повинен робити професіонал. І брати на себе відповідальність. І сьогодні мене обзивати, там, що я там беру, чи я... корупціонер. Я ще не приступив, я ще не корупціонер. Почекай, не спішіть. А ви будете мати час подивитися і потім перевірити. Ви будете мати час. Не спішіть. Не спішіть, не спішіть. Дайте попрацювати, подивіться. А може щось я зроблю? Порядок буде. Порядок буде. Чому в Кам'янці-Подільському не сталося змін? Кам'янець-Подільський? Почекайте, аж скажіть, я думаю, стані. Що ви так говорите? Що ви так говорите? Ви візьміть, покажіть, ви подивіться, приїдьте, подивіться, зайдіть і скажіть, які лікарні кращі. Що ви так говорите? Ви зайдіть, пройдіть по території, в лікарню, на обладнання. Безплатно лікуємо. Не лікуємо там, де немає. А то, що ми маємо, то ми лікуємо. І не треба сьогодні говорити, що всі корупціонери. Лікарі так само працюють самовіддано і віддають свій час і все для того, щоб ми лікувати хворих. Можна пару слов по поводу Кам'янець-Подільського. Кілька років назад моя дитина там отримала травму на тренувальці. І, звичайно, ми було на кілька годин дана гуманітарна. Коли він звернувся в травмпункт найближчий, йому там відмовили, сказав, що він не туди прийшов. Йому не надали якусь допомогу, що він міг попасти другим в травмпункт. Він на один озій добрався в другий травмпункт без коштів, тому що курсант такі гроші. Там йому сказали, травматолог буде через кілька годин, надасть йому допомогу. На жаль, його закінчиться вонітельна, і він вже тільки тут, в нас, в Хмельницькому, а сідучий день, п'ятницю вечором, надали йому допомогу, накладали, наложили гіпс. Це нормально працює медицина? Не нормально, я би сказав. Це можна підняти. Дайте конкретні випадки, коли буде це. Можна підняти, розібратися, підняти. Так не повинно бути. Так не повинно бути? Так же так було. Так так є. Вони знають конкретно. Людині, курсанті, 17 років не була надана на протязі суток допомога. Тому що він прийшов без коштів. Йому сказали, що немає настільки грошей. Давайте виявимося, коли, хто, ким надавалась допомога. Чому не надалась? Нема питань. Будьте добре, було питання до Лесі Васильовни. Давайте так, а то хтось промовчить. Що Леся Васильовна, будь ласка, призначення безпосередньо залежало, напевно, що від вас, від губернатора, а ви людина перша особа при губернатору. Ви не перший заступник, але перша особа. Кажіть так, як є. Олігу, якщо знову починаєте маніпулювати. Леся Васильовна, було питання до вас, Леся Васильовна. Ще раз наголошую на тому, що подання подає про кандидатуру на начальників управлінь департаментів, голова адміністрації. Якщо він прийняв таке рішення, значить він формує команду, на яку він розполагає. І думаю, в зв'язку з тими подіями, які відбулися... Дайте, хай скажеться. Так, я як заступник тут, тому що департамент охорони здоров'я є в моєму підпорядкуванні. І я як профільний заступник прийшла представити Якова Миколайовича за дорученням голови обласної державної адміністрації. Коли за поданням голови адміністрації було погодження профільного міністра Мусія, відповідно було прийнято розпорядження про призначення Якова Миколайовича на відповідну посаду. Леся Васильовна, погоджувальний лист
до розпорядження голови обласної адміністрації. Ви за своєю посадою маєте погодити або не погодити. І ваша думка в нормальній системі влади важлива. Ви погодили? На паспорті, на паспорті розпорядження є, є мій підпис. Так, тобто погодили. Підпис є, це означає, так, що погодили. Тобто ви несете відповідальність, правильно? Давайте, будь ласка, Саша. Миколаїв. Миколаїв. Ви зараз стоїте в якійсь політичній партії, а саме партії регіонів. Чи ви знаходитесь зараз там, чи ні? Бивший. Василь Степанович Ядух. Вам такий відомий чи ні? Чи ви з ним зараз товаришуєте чи ні? Скажіть, будь ласка. Даю відповідь. Я ніколи не був ніяким членом ніякої партії. Це можна перевірити, ви це знаєте. Чи знаю Василя Степановича? Дійсно знаю, як губернатора. Спілкувався, приїжджав на наради, спілкувався. Та певно що знав, він на той був губернатор. А в партії я не був ніякій партії. Щось сказали, що в партії регіону. Та не був я в партії регіону. На офіційному сайті. На офіційному сайті хтось поставив. От ви, так ви візьміть, зверніться. Перед тим, як подавати інформацію, візьміть, перевірте. А ви звернулися в міліцію, щоб зняли? Ну це ж не... Це клівета сьогодні. Я тут міліція є, начальник міліції є, міської хмельницької, можна звернутися. Замначальника міліції. Давайте відповідь дослухаємо, потім будемо вже казати. То перебиваєте ви, по-перше, самі перші перебиваєте. Ну, я думаю, що я відповів на два питання. Будь ласка, є питання? На якій машині ви зараз їдете? На Запорожці. На нормальній машині. Я вже викликала ваші статки, я тільки почула про ваш маєток. А це Що у вас нічого немає? Чого немає? Мені будинок, машини є. Так, я є. У мене все є. Я не бідна людина. Це за візиту, за плату. Ваші маєтки, це все за який рахунок? Це мого брата. Це брат допомагав, це ще було. Це все брат. Так. Брат. Тут є запитання. Який бізнес? А нема питань, ви можете приїхати. Сьогодні багато хмельничан відпочиває, там багато людей задоволені. Приїжджайте, ви відпочиваєте. То що, ви хочете позабирати чи що? Скажіть, а де ви будете відпочивати? Ми знаємо, що у вас є медмедмістрі, там точні скутери. Чекайте, чекайте, що запитують, не спішіть, без крик. Ви ще останній пароход проплав. Я люблю Україну, люблю Дністер, люблю Кам'янеччину, я патріот Кам'янця. І люблю зустрічати. А скільки коштує ця вся техніка? Скажіть, на марку машини. А не просто говорю, що у вас машина є. Дві машини. Як Миколаїв? Продайте одну машину і дайте для АТО. От продайте одну машину, дайте для АТО і завтра перед громадою візитуйте. Та нема питань. Це ж ніяких проблем нема, правильно? Якщо конкретно, то я розкажу, що на АТО. Ну, не тут. Може запитання додати? Скажіть, будь ласка, ви знаєте, багато медиків їдуть допомагати в АТО, в Донецьк. І багато медиків, які мають совість їдуть допомагати. А багато медиків, які допомагати нашим військовим. Чи вони будуть всі центральний районний лікарні, поїхав фельдшер, ми закупили йому, ми лікарні зібрали, повністю бронежилет, шльом європейський з Польщі привезли, купили берці, купили, ну, все на суму 12 тисяч. Закупили продукти, дали, повністю діл, дали гроші і відправилися. Чи медики їдуть? Так, да, у нас є медики, які прийшли. І якщо ви не вірите, то ви можете пройти воєнкомат, військомат. І коли була агресія на Крим, один із перших, хто записався, це Цуглевич Яков Ніколаєвич. Воєнкомат іде, прийдіть, подивіться. Я в цьому кажу. Я підполковник медслужби запасу. І теж маю досвід. І якщо треба їхати, вас я їду. Вас не взяли. Вас не взяли. Мене не взяли, бо по віку не було. Хлопці не вмирають. Ви який ви вже старий такий чоловік? Так, успокойтесь, чуєте? Якщо треба їхати, я їду. Нема питань. І я думаю, що десятки, сотні сьогодні медичних працівників поїдуть надавати допомогу. Всі це розуміють. Сьогодні в країні біда. Всі знають, їх там не вистачає. Не вистачає і поїду. Давайте військомати, хай сформують команди і будемо людей допомагати збирати і їхати.
Кузьма Іванович, ви просили, щоб сказати. Так, будь ласка. Але в мене з приводу цього запитання до представника адміністрації. Рада Майдану пропонувала незаперечну організаторські здібності, незаперечний професіоналізм, незаперечний патріотизм. Це було відкинуто. Сьогоднішнє призначення є найбільш брутальним актом в діях влади, нехтуючи волі людей, тих, що там розстріляли і так далі. Але це не значить, що там свобода в особі Мусія і партія «Удар» вже хватили, схватили Бога за бороду і вже все. Через місяць вибори до Верховної Ради. Кого ми виберемо до Верховної Ради, залежить доля України. Невже Леся Васильівна, невже ваші політичні сили в партії «Удар» немає людей, які не розуміють, що це брутальне, це призначення, цей акт, ну, відніме тисячі і тисячі електорату ваших голосів до виборів до Верховної Ради. Ну, невже це вас, ви думаєте, що ви вже схопили, вибачте, повторюю, Бога за бороду, і вже вас нічого більш далі не цікавить. Я вам скажу друге. От ви говорите, так ви неправильний вибір. А давайте з вами поїдемо, беру вас 10 чоловік і їдемо в Кам'янець-Подільський район і пройдемо, візьмемо 10 сіл. І за кого проголосують? Якщо підемо по мажоритарщику, підемо, то я вам скажу, що я пройду вільно, без нічого. А ви провірите? Давайте провірити. Ну давайте провірити. Для того, щоб так говорити, треба людей знати. Треба прожити тут. Пережити, скільки добра треба зробити, а не говорити. А не надо. Будь ласка, так, будь ласка. Шановні колеги, шановна президія, шановний Яків Миколаївич, як представник. Ну, за 20 років моєї роботи тут, це таке перше представлення. Говоріть голосніше, бо там тісно не чути. Таке перше представлення за 20 років моєї роботи. Таке це яке? Таке яке? Демократичне. Я думаю, що мене всі знають, я професор Суходоля, головний хірург області. І моя хірургічна спільнота користує... Якщо ви будете говорити, я підуся до вас. Моя хірургічна спільнота, який зал був двічі більший, ніж тут. Всі завідуючі відділенням з кожного вашого регіону підтримали прямим голосуванням Якова Миколаївича, користуючись президентським 3П – порядність, професійність і патріотизм. Колеги, шановні представники Майдану, повірте, ця людина зробить більше, ніж хто. Я вам більше скажу. Після цієї людини, кожен із цих сидячих головних лікарів зробить більше. А після цих, що сидять сьогодні, інші кандидати. Ну ви розумієте, я вас не зможу перекинути. Я привик, що мене слухають, що я спілкуюся з культурними людьми. Якщо ви хочете якусь іншу думку, то її нема. Я сказав щиро, як професор Суходоль. Ваша клініка знаходиться на території обласної лікарні. Як ви вважаєте, ви зможете забрати свою клініку з території обласної лікарні і перевести в часному порядку десь окремо території? Ви лічно! Я міг би вам не відповідати на це питання. Але я дам міг. А ми можемо не слухати. Це державна структура. Як це ви можете не відповідати? Я вам все скажу. Моя клініка дає роботу 26 людям. 26 людям. Так багато. Я плачу пенсійний фонд все повністю. Я роботодавець. Моя клініка в місяць платить 20 тисяч гривень оренди. 10 тисяч йде в обласній лікарні, а 10 тисяч в обласній раді. Всі можуть клініку зробити? Будь ласка,
за такими клініками майбутнє. Але ми всі можуть це зробити. На території наші зробки. Можуть всі. Чи всі там можуть лічити? Ну, всі підуть люди. Ви підете до всіх. Ви прийдете. Тому я вам розказав про свою клініку. Я ще раз підтримую Якова Миколайовича і моя хірургічна спільнота його підтримує. Почули, будь ласка. Лікар Майдану хоче сказати слово. Дима, будь ласка, лікар Майдану хоче сказати слово. Зіновій, ви після цього чоловіка. Я хотів, я буквально не знаю. Ну добре, дайте, будь ласка. Шановний Яків Миколаївич, повірте, я вас як особистість, як людину дуже поважаю. Але ви розумієте, у мене, так сидячи тут і взагалі протягом часу, виникло дуже таке нерозв'язне, без відповіді питання. Ви знаєте прекрасно ткача, так чи ні? Під час революції Гітлер безперервно був у не даремно. Далі. На засіданні Ради Майдану, на членку його, на директора департаменту, крім чотирьох. Далі. Це питання було винесено на Майдан, на Вічі Майдан. Там підтримали тільки там невеличка купка людей, там щось проти. Решта всіх підтримали. Ви зрозумієте мене. Я прекрасно, я знаю, навіть бачите вас, Яків Миколаївич, ткача я навіть не знаю, як його ім'я побачити. Він для мене людина, як лікар, як патріот України, який мав своє місце під час Революції Гідності. І в мене виникає питання, чому саме людина, яка пройшла всі жорна, будемо так говорити, обговорення Ради Майдану, Вічі Майдану, відкинута, чому ви пішли рикошетом від, не розумієте, Ради Майдану, і вас призначають. Одні, повірте, для мене ви і ткач однаковісінькі. Думаю, ви теж патріот України. Але це питання виникає без відповіді у моєму мозку. Дивіться, відповідь для простого. Я ще раз не повторюю, що повинна бути людина, яка попрацювала і знає цю роботу. Перше. Я пройшов, почекайте, вислухайте мене, потім не говорити. Я був у міністерстві, там проходить 6 департаментів, ну такий міні-екзамен. Потім співбесіда мені. Я пройшов чесно, пройшов. Ви всі не знаєте. Дивіться, голова обласної держави запропонував погодження міністерства. Я призначений. Чому не пройшов? Ну, я з повагою відношу до свого колеги. Я думаю, що і робота за нього йдеться теж. І угоди всім хватить. Будь ласка. Тільки говори голосно, бо там не чути. Я лікар Майдану, лікар-стоматолог, для хірургів. Я лікар-стоматолог. На жаль, мені прийшлося діставати кулю. Саме розумієте, що в мене хірург ніякий. В той же момент, шановний Яків Миколаївич, який зараз призначений, я теж, напевно, вирішений, призначений на посаду головного медика області, про його участь під час Майдану, перепрошую, лепить. Я закуповував медикаменти. Медикаменти переносили нам каліки, інваліди. Ви, як організатор, ви претендуєте на найвищу організаційну посаду області. Що ви зробили, організатор? Доповідаю. Організували самі лікарі. Самі. Для хірургів це дуже зрозуміло. Операційною медсестрою, знаєте, хто у нас був? Дівчина, яка 10 років не працювала у медицині. Я стоматолог за кушер-гінекологом ногу зашивав. А де хірурги були? Чому ви їх не зібрали? Ви ж маєте авторитет. Чому ви з ними не поїхали туди? Розумієте? Надавали допомогу всіх. Ну хірургів було. Василь Пословський. Дай Бог йому здоров'я, зісловити доктор. Організував найкращий госпіталь на Майдані.
Він навіть не за відділенням. Простий доктор, ви кажете, що в тебе якийсь досвід. Досвід там не брався. Два. Мене цікаве таке моральне питання. Заходжу в Facebook, перепрошую, в Google, заходжу вашу статтю про вас, де ви пишете, з ким ви дружите. Дружите ви серед моїх друзів, головний лікар Аркадій Лаксенберг. Нормально. Я не знаю цю людину, цього доктора. Лише не знаю, що коли Свистун тікала, і Свистун, то чомусь були там, в обласній лікарні. Розумієте? Важко хворі стало. Окей. Ви пишете, це мій друг. Ваш друг. Відкрив кардіологічний центр, так чи як це правильно називається. Як думаєте, хто головний лікар там? Прекрасний доктор, ну чомусь його зять? Клонс, скажи, хто мені твій друг, я скажу, хто ти. І саме головне, колеги, і не тільки колеги, в нас була конференція лікарів Майдану. Міністр прямо сказав, наскільки це жирні рибні місця. Коли лише один лікар, головний лікар лікарні, на комп'ютерному томографі заробив відкат мільйон баксів. Щоб ви розуміли, яке я вас не ображаю. І ні на що не те. Які це страшні гроші йдуть. Коломойський недавно, знаєте, як всі кажуть, жид врятував Україну. Жид, до речі, це не образне, бо саме це українське слово. Жид врятував Україну. Так от що каже Коломойський? Його друг купив катек, комп'ютерний та комп'ютерний томограф. З усіма, як сказати, правильніше, причандалями, чи як сказати, з усіма апгрейтами. Працює все, як має бути. Державний заклад за ті ж самі гроші купує на клас нижче і не працюючи. Ось де корупція. Не те, що лікар взяв 50-100 гривень, а те, що на цьому рівні йде. Те, що Небесна Сотня загинула за те, щоб знову лишилося все, як має бути. Ну хіба мені, як стоматологу, треба було ту кулю діставати? Я її перед тим півгодини побачив, як це робиться. А в той же час організації не було. Ви прекрасно розумієте, що на даному рівні не лікарські ваші властиві, не лікарські ваші, скажімо так, та характеристики важливі, а організаторські. І в нас у КМДА три трупи було, я їх всіх бачив, тому що оперували стоматологи. Розумієте? І один ваш земляк. Четвертий загинув від торако-абдоментальної травми, через тиждень та помер. Ну акушер-гінеколог, анестезіолог все-таки витягнув, все-таки стан його дестабілізувало. Ось так ми боролися. Доборолися. Сергій Миронович, на мою думку, голова департаменту має бути обикновений менеджер хозяйства. Ну не до Факсенберга. Обикновена людина, яка добре розбирається в господарській діяльності. Це просто хочу сказати свою думку. Ну, а головна порада вам ніколи в житті не кажіть на Україну. Бо треба казати в Україну. Це не той зв'язок. Ви знаєте, в мене є запитання до товариша, який виступав, і сказав, що його хірургічна спільнота залом більше в два рази підтримала цю кандидатуру. У мене до вас питання. І, будь ласка, з вашої хірургічної спільноти, тої, що була в залі в два рази більшому, хто оперував на Майдані? Хто поїхав за Соню? Просто, хто оперував? Підніміть руку! Як ви це тоді організували? Тільки що була сказана фамілія Василь Посолонський-Славут. Він був там усе. Із трьох наших колег, які оперували, один був там усе. І була, він сам поїхав, чи ваша спільнота хірургічна послала його туди? Він поїхав сам. Сам поїхав. Де організаційні способності були камінетцями? Де ваші були організаційні ці дані, що ви там це організували? Зараз організовувати коли тиху, спокійно, мирно. І що ви збираєтесь організовувати тут? Все організовані, аптеки стоять всюди, взятки несуться всюди, людина попадає в лікарню, як на смерть. Що ви будете далі організовувати? Тут вже не організовувати. Це на потоки сідати означає. Що ви розказуєте? Друже. Організуйте зараз це питання на сході. Шановна громада Вінницької області. Шановна спільнота лікарів, скажіть, будь ласка, чи вас не бентежить сьогодні
ви іменно ті люди, які спасаєте людей, які спасаєте народ України і всього світу. Скажіть, будь ласка, невже сьогодні людина, яка може очолювати департамент охорони здоров'я, може проходити по квотам? Які квоти для вас можуть відноситися? Це жахи! Як ви себе дозволяєте, ноги у вас теж витирати? Які квоти сьогодні можуть бути у медиків? Які квоти можуть бути сьогодні у педагогів? Скажіть, будь ласка, вас і вас не бентежить, а ми знаємо, хто на ці квоти висовує такі посади. Це такі, як квоти Корнійчука, партія УДАР в Києві. Оце єдині квоти, які бандити з мішками і будуть керувати скоро нашою Україною. Не стане, якщо так, ви по квотам розбирати вас. Не знаю, я не по квотам йду, і я не член партії УДАР. Не знаю, доки буде. Це надовго, я так думаю. Не обов'язково сьогодні, але це надовго. Я так бачу, що ви дивитесь на мене, я таки скажу це слово, хоча давала собі слово, не балакати багато. Я вас тільки прошу, ви коментуйте кожне слово, помовчіть хоча б, коли сусідка говорить. Шановні, по-перше, колеги, шановні гості, тому що в департаменті так рідко буває такі гостинність. Я є заступник директора департаменту. На сьогодні фактично вже півроку виконую обов'язки директора. Косовська Тетяна Петрівна, для тих, хто не знає. Хочу сказати таке. На сьогоднішній день як країна, так і медицина області переживає скрутні часи. Я на будь-яких зустрічах, де б не була, говорю одне. Говорю те, що той стан справ, який є сьогодні в медицині, не влаштовує ні населення, яке потребує цієї допомоги, ні тих медиків, які працюють в охороні здоров'я. Хочу вас переконати, що в цій залі присутні керівники закладів області, які своєю справою життя взяли робити те, що спроможні робити. Надзвичайно багато проблем. На сьогодні, от зараз ця дискусія, я хочу вам сказати, що як громадяни, медики в більшості далекі від політичних течій. Кожний обирав собі більшість. Вибачте, говорю про, не можу говорити за всіх, але більшість своєю політикою обрали професію. Скільки б ви не говорили, що ми не такі, але тим не менш, такі в медицині залишились люди в більшості, ті, які відчуваються справою свого життя. Ще раз повторю, на сьогодні так само не влаштовує те, що медики беруть хабарі, те, що немає медикаментів на лікування, і ми не можемо дати безкоштовне лікування всім, нас так само не влаштовує. Шановні, вибачте, сьогодні можна говорити, де ти був на Майдані чи не на Майдані. Кожен робив свою справу там, де міг її робити. Так, на сьогоднішній день медики в області переймаються переселенцями, які приїхали зі Сходу і з Криму, до речі, ми так само маємо Крим. Ми маємо забезпечити без медикаментів, без паперів їм на надання цієї допомоги, які спроможні. Більше того, ми не спроможні надати цю допомогу своєму населенню. Але за рахунок цієї мізерної суми коштів ми маємо відірвати і дати людям, які попали в страшенну біду, бо їх вирвали з того місця, де вони живуть. Хтось в телевізорі з психологів сказав, що втрата житла – це друге після смерті той жах. Сьогодні, чи Борис Васильович, чи Яків Миколайович, хочу сказати от свою, ну, чисто, я підлегла, з любим директором готова працювати, який керує і який віддається тій роботі. Але проти Бориса Васильовича нема що дурно сказати. Так само проти Якова Миколайовича нема що дурно сказати. Вибачте, ставки порівнювати, ставки, хто більший, хто менший. Ну, це дискусійно. Сьогодні, вибачте, але сьогодні при владі більшість керівників областей, люди заможні люди. Це не взяті вони, да, заможні за що? Це приватна структура. Чи що? Це ви мені одно поясніть. За що чого? Заможні. Шкури що здираєте? За що чого? Конкретне питання. Що значить не перебувайте? Вибачте, мені дуже неприємно, що в цій залі кричать люди. Мені дуже неприємно, що так гарно всі розповідають, що всі такі заможні на державній службі, розумієте? Ви нас не чуєте, не бачите, ми мертві. Яка зарплата у вас, до речі?
Які ви можете бути заможніми? На 1000 гривень для заможніх? Про що ми говоримо? Я хочу сказати, що я навчаю, і я вас не переговорю, але демократичне суспільство дано для того, щоб кожен мав можливості сказати і кожен мав можливості послухати. Ви на мене кричите так, наче я страшне. Як винна перед вами. Ви не страшне. Вибачте. Сергій, Мороз, я прошу, так не так активно. Так не повинно бути. Ви громада і ми громада. Вибачте, так не повинно бути того крику. На сьогоднішній день не ми приймаємо рішення, не та аудиторія, яка медиків тут присутня. Це рішення прийнято. Департаменту призначений директор департаменту. Шановні, прошу дуже. Дайте можливість людині працювати, дайте можливість працювати. На сьогоднішній день громада вложила дуже багато всього, розумієте, щоб поставити нормальну людину. Ця людина також нормальна, але я її не знаю, розумієте, жахуючи, що ця людина дуже заможня за державні кошти. Я не хочу, тому що в дальнішому цього не буде всього, розумієте? Я розумію, що вас всі плюси поділитись з народом. Я прошу не буркутати, хто хоче. Станьте, задайте. Але я хочу сказати, що мені навіть не, оця громада навіть не дає договорити. Вибачте. Ви знаєте, а тепер я вас переб'ю. Ви не можете не хвалити теперішню свого керівника. Ви не можете. Це вже відбулось. Якби вас питали до того і сиділи три людини, і ви не знали, хто з них буде призначений, ви не інакше говорили вас. Вибачте, я хочу сказати, що всю залу... Хвали, моя губонько, хвали. Я не хвалю, я не саму ж хочу хвалити. Ви таке враження, що його чіся просто скандал. Я хочу просто скандал. Знаєте, ми хотіли... Давайте будемо терпімі. Я хочу сказати, що сьогодні в цій залі зібрані керівники медичних закладів. І замість того, аби виконувати свої функціональні обов'язки, має бути... Я би хотіла, щоб і ви мене слухали, не давали вказівки, кому що казати. Ірина піднесла руку і каже, вийдіть сюди, показав, мені треба говорити. Я хотіла би вас просити, дайте можливість працювати цій аудиторії, я в першу чергу говорю, цій аудиторії. Так чого ви прийшли сюди? Тому що є процедура призначення. Пробачте, можна вас сказати? Дивіться, є процедура призначення, правильно, але сьогодні вона інакше. Я би була головою виборчої комісії. Ми від вас аптечок не могли добитися, потім ці аптечки по щоти забирали назад. Це яка організація? Вибачте, людей не так часто. Я вибачаю. А ми не віддаємо, а чого ви говорите? Відправляємо медикаменти, я буду перед вами відчитуватися завтра. А як же? Там будуть продавати, відчитаємося. Я буду радитися. Ви дуже рівно, я на брашки не можу дати. Я буду на Майдані говорити. Що мені зробити? Закупатися в землю, скажу, що кажуть. Пане лікарю, у вас є можливість засвітитися перед начальником департаменту, світіться. У вас всіх є можливість засвітитися. Не треба світитися, треба... Ми ніколи в цій залі не йдемо до єдиного знамена. Я вибачте, я таки скажу, не перебивайте. Я таки це скажу. Єдине, що сьогодні потрібно знаходити спільні точки. Є проблеми. Знову ж таки, прозвучало не один раз. Давайте працювати разом. Мови немає. Ми так само, незважаючи на те, ми співпрацюємо з тими військовими, які на сьогодні хлопці в АТО. Ми з ними співпрацюємо з медичних питань. Військову частину відправили людей, які взагалі до медицини не мають ніякого. Ми не відправляємо до медицини. Взагалі відправили. Чого ваші працівники чи медсестри не відправили хоча б одного з медиків? Тому що формуванням військовослужбовців на АТО не займається департамент. Якщо ви знаєте, добровольцями піти, добровольці, всі хворі, не хінсуть. І всі на групі, не кричіть на групі.
кричіть на мене. Я вам хочу казати. Це не правда, ви розумієте, це правда. Старі гази не будуть тут робити. Не будуть, і ви не будете робити. Допомогу. Сьогодні так буде парламенті. Є реєстр медиків. Які виявили бажання працювати у тому, так, чому вони не відправились? От, не кричать, я дала відповідь. Не вона не голосніше вас говорить. Вона говорить так само. Шановні, в мене є питання. Ви любите рапортувати? Ви любите тільки нещодавно сказали, як ви біженцям допомагаєте, як забезпечуєте повністю. Ось вчора до мене особисто звернулася жінка. Позавчора в інфекційну лікарню забрали дитину 3,5 роки. В жінки 20 гривень, в неї тільки в гаманці. Перший день в неї 90 гривень забрали на ліки. Другий день, в неділю, мали забрати, але особисто я вже звертаюся до лікарів. Слава Богу, там вже крепчуть, але сказали, що будуть вирішувати питання. Представте собі, ви тільки, що нам всім авторитетно заявили, що ви допомагаєте біженцям. Я вам конкретно говорю приклад. Де ваша допомога? Вибачте, я можна там відповісти? Зараз, так, відходите і все. Так, це перше питання. Друге питання. Я зразу дам відповідь. Ну добре, гроші ми всі збирали. Одягали вчора і зібрали гроші дитині на харчування, хоча б якесь галетне печиво купити і доїхати до міської лікарні. Ви не володієте ситуацією. І особисто треба було звертатися до лечміда, не я особисто, через лікарів, щоб хоч я трошки... Я достатньо володію ситуацією, щоб сказати, що на сьогодні заклади охорони області спроможні забезпечити надання тільки невідкладної медичної інфекційної лікарні. Я не закінчила. Я ще раз говорю, на сьогоднішній, настільки день, настільки обмежений фінансовий ресурс, що ми не маємо можливості лікувати безоплатно. І ви ж тільки що сказали, що спроможні. Ви ж сказали, що спроможні допомогти. Я хочу сказати, що йде мова про організацію надання медичної допомоги. Звикли рапортувати, це не рада, це біда особисто. Це перше. Друге питання. Знаєте, шановна громада. Та усіх виєднодив. Шановна громада. І вам, Леся Васильівна, особисто. Хочу розказати і проінформувати. Господи, це безконечно. Як наші студенти, Вінницька область, як гарно люстрували медицину Вінницької області. А ми сидимо, Тетяна Петрівна очолювала, була при свистом хорошою, і зараз тут стане бойове керування. І далі буде все добре. Люстрації як не було, так і немає. Але в Вінниці чогось люстрація пройшла і торкнулася всіх медичних закладів. Тому що люди хочуть, хоче обласна адміністрація, це найперше, і хоче департамент, шановна Тетяна Петрівна, люстрацію Вінниці провели на всі 12 балів. Ви інформовані про це? Звичайно. Чому ви з вами провели? А хто вам сказав, що ми не хочемо? А що ви зробили? Тепер давайте задамо питання департаменту, який очолювала Тетяна Петрівна до цього часу, яка пройшла люстрація в нашій області. Я буду вам оповісти, про що ви зараз говорите, і так було нелегко в цей період. Слухай. Допомогу треба було організовуватися. Я не бачу, я до Тетяни Петрівни. Що в неї достатньо була посада, щоб з корупцією вирішити? Медицина є різною. Медицина є від патріотично налаштовано до тих, хто перебуває в медицині. Медицина є різна. Але саме тому, що за всього-навсього двох заступників, тобто в багатьох департаментах і чотири є керівник, але за наявності тільки двох заступників, завдяки оцьому прошарку головних лікарів закладів, які знають роботу і роблять роботу, ми працювали півроку, виконуючи ті завдання, які перед нами ставились. Вибачте, люстрація, що то є люстрація? Давайте говорити предметно і конкретно, не в загальному. Не ловіть мене на словах, не ловіть. Я так само могла ловити, коли ви говорили. Але я ще раз говорю, люстрація... Люстрація – це поняття конкретне, конкретної особи і конкретних проблем. Говорити взагалі, люструвати, вибачте, щоб підготувати керівника,
я буду говорити закладу, департаменту, це треба напрягтися. Це, ви не напряглися зовсім. Під час кадрова політика була на тому, що була етапом призначення. І сьогодні я ще раз підкреслюю, головні лікарі закладів, керівництво медициною, саме завдяки їм вирішені ті питання, які стояли перед нами. Так, і пенсіонери, як робили вас медсестрами по 70 років, так і будуть робити. А діти, які дійсно працюють. Шановні, Віка, я прошу, які вже 20 раз говорили, задавали. Є люди, хочу задати питання, сказати, будь ласка, наші ж колеги. У мене інформація, значить, тут пан Сулевич подав ще наклик, що він не є в Партії регіонів. Я дивлюся зараз сайт Кемеспільської РДА і список депутатів Кемеспільської районної ради 6-го скликання. І номером 16 Сулевич Яків Миколаївич, Партії регіонів. Неправда. Ви поставили 16-й, а не 15-й, не 2-й. Я ще раз говорю, я не був членом партії регіону. А ви подивіться, до цього. Але чому, як і виклад, я кажу, не прийшов на Раду Майдану, щоб знятися сьогодні напругу в суспільстві. Ви ж розумієте, що ця напруга не тільки в цьому залі, вона в цілому області виникає серед всіх мешканців нашої області. Тому не зрозуміло перше питання, чому, як виклад, ви не прийшли, знаючи, що це все рівно буде. В будь-якому випадку буде. Якщо не засідання Ради Майдану, то це буде зроблено в місті Хмельницькому, ну, обласне віче, і там це питання буде підняти. Це питання, як кажуть, цікаве, все на роботи. Це одне питання. Так, і друге запитання. Ви знаєте, можливо, знаєте, можливо, ні. Тому в Раді Майдану є комітет з питань здоров'я материнства. Якщо ви будете працювати на цій посаді, як ви плануєте співпрацювати з цим комітетом? Дякую. Дякую за запитання. Можливо, дійсно треба мені прийти на Раду Майдану, але я вам обіцяю, що на слідуючій Раді Майдану я буду. І мені сьогодні, дискусія сьогодні є, можливо, ну, почекайте, дайте відповідь. Дайте людині запитати, ну будьте вже віком. Сьогодні гарна дискусія, багато висловів, багато думок. Можливо, і дійсно треба приходити і частіше на Раді Майдану. Я обіцяю, що на слідуючій буду у вас на Раді Майдану. Щодо співпраці з комітетом. Ну, я не знаю, я думаю, що я відкритий для всього. Приходьте, будь ласка, в кабінет, приходьте, дзвоніть по телефону, коли треба, куди під'їхати, обговорити питання, нема питань. Я відкрита людина, гостеприимна, приходьте, п'ємо чай, обговорюємо любі питання. Треба на Раду Майдану, я йду в п'ятницю, я куди хочете йду, я відкритий, мені нема чого боятися. Я українець, ще раз кажу, так як всі. І не треба тут робити дискусії, тому що прийшли, може, люди настроєні. Просто, щоб так говорити, треба знати людину. Взнайте мене, взнайте, подивіться. Що ви знаєте? Ну ви знаєте, нема питань. І ткач добрий. Взнайте людину, поговоріть з ним, тоді ви не... Шановна громада, тут є різні люди. Є медики. Є Рада Майдану, є самооборона, є сила правди, є правда сили, тут все є. Ви знаєте, ситуація, яка є сьогодні, вона дуже складна. Я з неї, якщо чесно, виходу не дуже то бачу. І думаю, що вона буде продовжуватися. Але якби не пан Прус, її би не було. Але пан Прус з неба не впав. Його привела конкретна політична сила, партія «Удар». І вона несе відповідальність за це. Я думаю, вибори наступні, вони обов'язково покажуть місце цієї партії «Удар» в області. І зроблять тоді керівники в Києві висновки, що тут відбувається. Ми ж донесемо. Оскільки тут є зараз медики, я вам зачитаю звернення, яке прийняла Рада Майдану до президента. Вам, напевне, буде цікаво. Воно сьогодні піде. І я би хотів зрозуміти, чи ви його підтримаєте. Я поставлю після цього навіть не то, що на голосування, воно підтримане Рада Майдану. Взагалі, як він несеться зал, ця аудиторія. От я зачитаю звернення. Президент України Порошенко. Звернення. Шановний Петре Олексійовичу. Ігноруючи громадську думку, голова Хмельницької обласної державної адміністрації Прус Леонід Іванович призначає на посади керівників департаментів та управлінь обласної державної адміністрації посадовців, що не пройшли обговорення на громадських слуханнях та не отримали підтримки громади. При чому це робиться абсолютно цинічно в дусі партії регіонів.
Так, 8 серпня 2014 року призначені директором департаменту освіти і науки Фасоля Олег Іванович та директор департаменту охорони здоров'я Цуглевич Яків Миколаївич. Голова ХОДА навіть не робить спроб пояснити громаді, чому саме ці особи далеко не найкращим послужним списком призначені на відповідальні посади. Ви, пане президенте, не реагуєте на наші неодноразові прохання до вас щодо звільнення ПРОСА, чим берете на себе відповідальність за його дії чи бездіяльність. Рада громадської організації «Хмельницький Майдан» вкотре пропонує вам заради розбудови Хмельниччини звільнити ПРОСА Леоніда Івановича з посади голови ХОДА та призначити відповідальну компетентну людину, яку підтримує громадськість на слухання шляхом відкритого обговорення на засідання Ради ГО «Хмельницький Майдан». Обов'язок новопризначеного голови ХОДА – звільнити призначених керівників департаментів та призначити нових через громадські обговорення на Раді ГО «Хмельницький Майдан» за участю широкої громадськості. Звернення прийняте на засіданні Ради «Хмельницький Майдан» 8 серпня. От, аудиторія, ви підтримуєте таке звернення до Порошенка? Хто за? От, хто за? Воно зразу видно, розумієте? Навіть деякі медики голосують. І це зрозуміло. Абсолютно воно, в принципі, не стосується конкретного прізвища. Але, хто проти? А проти? Є такі цього звернення? Хто проти цього звернення? От один чоловік, два чоловіка. Я розумію, чого людина, лікар з Волочиська проти. Там, ну, це зрозуміло. Там професіонали працювали в лічі Довжанського. Я хотів сказати декілька слів, а то я бачу, що це вроді медики прийшли на Майдан, а не Майдан прийшов до департаменту охорони здоров'я. Це Майдан прийшов. Ну, Майдан прийшов до вас. То я за що й говорю? То має бути якась культура спілкування. Тут всі люди з вищою освітою і всі люди розуміють. І ми маємо вміти і навчитися один одного слухати. Коли виступає заступник, вам доповідає питання, ви не даєте слова сказати. Шановні колеги, ви знаєте, яка зараз важка ситуація в медицині. І це не даремно говорить, що тут потрібна людина, яка вміє зараз платити, організувати всю медичну галузь області. Вже говорилося, що в районах на одне ліжко день виділяється 5 гривень 13 копійок. Це я скажу в Волочиському районі. В інших районах є більше, є менше. Шановні колеги, за ці гроші кошти забезпечити надання першої чи лікувальної роботи ми не можемо. Що б ми хотіли робити, як ми б хотіли це робити, ми це не зможемо зробити. І правильно Тетяна Петрівна каже, що ми можемо надати невідкладну допомогу тим хворим, які поступають ургентно. Плюс до того зараз приходять хворі з переселенців. ДНР, ННР. Шановні колеги, коли приходить людина і просить надати допомогу, і питаєш, де її чоловік працює, і вона каже, що ДНР і ЛНР, як ваші відчуття? Як ваша совість? Як ви би реагували? Ми, як медики, ми мусимо все рівно надавати допомогу. Чи він ДНР, чи він ЛНР, чи він в нашій радянській, чи українській армії працює. Так що, шановні колеги, медицина больна, країна больна, хвора. Треба лікувати. І країну треба лікувати. І медицину працювати. Ви зрозумійте, перед вами виступає людина, депутат обласної ради від партії регіонів. Завдяки партії регіонів отримав посаду лікаря головного волонтера. Про що ви говорите? І співає Лазаря зараз. Шановні колеги, ви що, обрали Ліщука, що він у президії був, що він хворий на ній? Не Ліщук, а Ліщук. Так. Ви його обрали. Ви його обрали, бо Волочиськ його не признав. Це ваша проблема, ви його обрали. Ви його Лабазюку не признали. І де Лабазюк? А Лабазюка не признали, гібала. Якби ваш Алів зробив хоч долю того, що зробив Лабазюк. Ганьба! Шановні колеги, шановні медики, якщо ви себе поважаєте, давай я вже закрию. Тут ми питання не вирішимо ніяк. У нас є керівник.
Чому ви не в Донецьку? Куденічий там не кричить. А ви казали, що візьмете до себе, ну, хочете взяти до себе на роботу попереднього претендента Ткача, так? Ви візьмете дійсно до себе, запропонуєте йому роботу? Я думаю, що для цього треба пару днів спілкуватися, подивитися, що є, що чоловіка не спілкувачує. Зараз питання, я думаю, що це буде вирішити. А ви будете формувати свою власну команду, набрати тих своїх людей, можливо, схемиться? Чому питання? Я вас запитую. Я вас запитую. Вони нас почули і розбігали. Що вони почули? Вони нас почули, питаються. Що за тематичні? Що за Україна? Не говори нічого.